Всім привіт, це Ігор Кретов, і сьогодні ми поговоримо про те, що допомагає нам бігати безпечно та в задоволення. Отже, мої 5 бігових лайфхаків. Друзі, моя пригода в 1000 кілометрів зі Львова до Одеси показала, що бігати треба завжди, притримуючися лівої сторони дороги, тобто напроти руху транспорту або пішоходів, або навіть людей з колясками. Таким чином ви будете в безпеці, ви будете завжди бачити всю картину перед собою. Ще один лайфхак. Завжди використовуйте яскравий одяг. В цьому випадку вас побачать і пішоходи, і автомобілісти, і інші бігуни. Адже мова йде саме про безпеку вашого життя. Здавалося б, банальна річ, але багато людей просто не вміють зав'язувати шнурки. Я завжди шнурую подвійним вузлом, і це допомагає мені не думати про те, що шнурки можуть розв'язатися під час тренування. Ще один лайфхак. Якщо обирати між тим піти на тренування або погуляти з дитиною, я обираю вийти на пробіжку разом з дитиною. Коли ви біжите сотні кілометрів, саме комфортний годинник почне натирати вам руку. Тому я вдягаю на пульсник під ремінець, і таким чином мені комфортно і нічого не натирає. В кожному виді спорту є свої тонкощі і хитрощі. Сьогодні ми говорили про 5 моїх бігових лайфхаків. Якщо ви хочете стати героями цієї програми, напишіть нам під цим відео. До зустрічі!